На Кіровоградщині продаватимуть соціальний хліб. Вже незабаром він з'явиться на полицях магазинів, обіцяють обласні посадовці. Пектимуть соціальний хліб місцеві виробники, їх забезпечать дешевим борошном із аграрного фонду. Виробники виготовлятимуть кілька найпопулярніших сортів хліба. Їх ціна буде нижчою від інших. Для продажу буханців виділять окремі полиці в крамницях. Працювати все-таки питання отримання борошна для потреб хлібопечення із аграрного фонду. І це потрібно, борошна достатньо, і аграрний фонд має можливість відпустити в оперативному порядку. Це потрібно зробити вже до кінця поточного тижня. Ми повинні самі для себе розкласти, якою має бути об'єктивною або справедливою ціна на хліб. Подивитися, що ми можемо запропонувати ринку, що ми можемо запропонувати нашим людям, для того, щоб не було у них відчуття того, що вони залишаються один на один із проблемами, які виникають на споживчому ринку.